Без даху над головою лишаються люди в Кропивницькому через карантин. Опинившись у ситуації вимушеного безробіття, не можуть сплатити оренду житла. Одна із них – кропивничанка Людмила. З роботи жінку скоротили, а через несплату оренди з квартири виселили. Не можу оплатити, бо закінчились кошти. Речі залишилися у квартирі, хазяйка квартири закрила квартиру зараз на свій замок. Відтак, без речей, даху над головою і грошей Людмила разом із цивільним чоловіком опинилися на вулиці. Будівництво, де працював Віктор, через карантин заморозили. Ну, кирпіч класти. Зовний робітник. Разноробочий, так. Да. І ще почалося коронавірус. Закрили все. Нема роботи. Пару прихистили в безкоштовному хостелі для нужденних «Дім милосердя». Подібні історії від початку карантину тут чули не раз. Началось все із першого дзвонка. Це було ночі, що типа хазяйка вигнала мене. Ну, жінка позвонила, вигнала із дому. І потім пішло дзвонок за дзвонками. І оце по сей день у нас по вуличному радіо звучить наша реклама, що якщо ви за карантину залишились без роботи жилья, то есть ви можете обратитися на Дом милосердя. І це оказалось дуже час, це дуже актуально. За останній місяць через втрату роботи, а здебільшого і житла, у безкоштовний хостел у Кропивницькому потрапили близько 20 людей. Дехто у скруті опинився через паніку, навіяну коронавірусом. Ми говоримо про звичайних людях, які от, дійсно, вони жили, наприклад, от був випадок, що парень жив з хазяйкою. Хазяйка сказала, вона пожила, говорить, я не хочу заболіти вірусом, ти мог би за неділю покинути. Вот, это был понедельник, и она ему вечером сказала, говорит, до пятницы, чтобы тебя не было. Но он говорит, я с ней нормально общался, просто люди запугали, не объяснили, что это не прям аж, что это как не чума и все остальное. Частині людей з Дому милосердя вже вдалося знайти роботу і зняти окреме житло. Людмила і її цивільний чоловік поки в пошуку. Ми утром 7 годин виходимо і в 18:00 приходимо. Аби забезпечувати себе самостійно, і Людмила, і Віктор нині готові на будь-яку роботу. Марія Староста, Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телевізійні новини СІБІН.